знову новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. Цієї доби лікарі швидкої в області 467 разів виїжджали на виклики. У Тернополі 178 разів і госпіталізували 39 людей. За ніч в обласному центрі було 69 викликів. До медзакладів карети швидкої відвезли 16 людей. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися до медиків через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску, особливо через гіпертонію. Також лікарі надавали допомогу людям, у яких виникли проблеми зі здоров'ям через алкогольне сп'яніння. І двічі педіатричні бригади виїжджали до дітей, у яких були судоми із невідомих причин, адже підвищення температури тіла у пацієнтів не виявили. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. Сьогодні частина Тернополя залишиться без світла, зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Заруткою і вулиця Чехова. Про це поінформувала керівник прес-служби «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І на завершення про позитивне. За добу у Тернополі народилося 18 немовлят. У перинатальному центрі, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 11 дітей – 6 хлопчиків і 5 дівчаток. Про це нам повідомила медсестра Марія Слободюк. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста, народилися 7 діток – 4 дівчинки і 3 хлопчики, розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята – здорові. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини.